що ми здатні перемагати. І 21 квітня, на другому турі президентських виборів, я і моя команда отримали 4,5 мільйона голосів українців. Я переконаний, що більшість, хто є на цій площі, серед цих 4,5 мільйонів. Друзі, низький уклін вам за вашу мудрість, за те, що ви не піддалися на російські провокації, на ту пропаганду, яка лилася з екранів телебачення. Що вам тоді обіцяли? 21 квітня і закінчиться епоха бідності. 21 квітня і вони знизять тарифи. 21 квітня і вони піднімуть пенсії. 21 квітня і в країні не буде ні корупції, нічого. Що змінилося? Вони брехали. Єдине, що вони хочуть поставити оцього вуйка, який буде нам намагатися щось брехати. Але їм уже, їм ніхто не вірить. Їм ніхто не вірить, тому що ми знаємо, куди має рухатися наша країна. Ми знаємо, що той шлях в НАТО є незворотнім. Бо НАТО – це є безпека. НАТО – це є повернення наших хлопців додому. НАТО – це є скорочення військових видатків. НАТО – це за 70 років існування цього альянсу на жодну країну, члену альянсу, ніхто не напав. От всі там принцип. Один за всіх і всі за одного. І як іти в НАТО, знає наша політична сила. У нас, якщо хочете, GPS-навігатор, який покаже, як рухатися і як об'їжджати перешкоди. Ми боремося за те, щоб ми були членом Європейського Союзу. Півдороги ми пройшли. Хто, як не в Закарпатці, хто, як не в Хусті, знає переваги безвізу. Раніше довгі черги, посольства, візові центри, або принизливе отримання паспорту іншої держави. На сьогоднішній день з гордістю, з українським тризубом, біометричний паспорт і спокійно, хоч до переходу в Румунію, хоч до переходу в Угорщину, ми починаємо себе поважати. Їм це як кістка в горлі. Вони будуть перешкоджати кожному нашому уступу. Це українці, Петро Олексійович! І от сьогодні наша позиція. Українці, які вас не підтримують. Твердо кажу, щоб ми захистили Україну. Захистили від опозиційного блоку. Смійтеся, ви самий українець, смійтеся. Захистили від опозиційної платформи. Захистили від шарія, від тих, які називають нас бидлом. Від тих, які називають нас недочеловеками. Від тих, які кажуть, що на захід від Києва ми з пещер повилізали. Сьогодні вони думають, що їм хтось дасть рота розкрити. Я наказую, так як було при Порошенко, так і зараз буде. Рота їм ніхто розкрити не дасть. Бо вони спочатку мають вибачитися перед українцями за ту ганьбу, яку вони наробили. Спочатку вибачся сам перед шарьом! І на сьогоднішній день, якщо ми на фронті, а потім вибачиться перед тобою. Тут вони точно не прийдуть. І от тепер для чого команда Європейської солідарності іде під парламентський купол? Щоб красти далі! Парламентським спецназом. Тому що ні до кого вони не бігають, крім як до нас. Нікого вони не бояться, крім нас. Нікого вони не впевнені в тому, що ніхто Україну не захистить, крім нашої політичної сили. Чому? Бо в нашій політичній силі такі патріоти, як Андрій Парубій, як автор закону про декомунізацію Володимир Вітрович, як моя уповноважена по звільненню полонених на Донбасі Ірина Геращенко, як герой, дякую, як справжній герой України, символ українського офіцера, легендарний комбриг 95, діючий командувач десантно-штурмових військ, генерал-лейтенант, герой Михайло Забродський. Як лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемільов. Як Софія Федина, голос Львівського Майдану, доцент, кандидат наук, політолог, волонтер. Ключове, волонтер, який 5 років, на відміну від цих шаріївців, допомагала армії боронити українську землю. Хочу вам представити тих, хто є тут разом зі мною. Це є Ахтем Чайкос. Людина, яка провела більше 3 років в путінських застінках лише тому,
що навесні 14-го він вивів кримських татар і українців на знак протесту проти незаконної анексії Криму, коли ті плескали і казали, що українці це є недочоловіки. Сьогодні вони думають, що їм хтось дасть можливість підняти голову. І до Ахтема підходили і казали, двері відкриті, тільки відмовся від України. Двері відкриті, тільки знищ український паспорт і прийми російське громадянство. 3.5 роки він був у в'язниці і витягнули його лише зусиллями великого мого друга і великого друга України, президента Туреччини Реджепа Таййіпа Ердогана, який вичепив його з путінських застінків. І сьогодні Ахтем Чийгоз тут разом з нами. Разом з нами є і Яна Зінкевич, яка 18-річною дівчинкою пішла на фронт навесні 14-го. Пішла для того, щоб організувати і очолити батальйон «Госпітальєри». Батальйон, який врятував життя більше 3000 українських воїнів. В тому числі сама Яна врятувала більше 200. І коли вона потрапила в страшну аварію і виявилася прикута на все життя до інвалідного візочку, вона поїхала назад на фронт. І зараз вона продовжує рятувати життя. Саме такі люди є склад європейської солідарності. Саме вони здатні зупинити агресора. Ще я прошу, щоб ви привітали Іванку Климпуш-Цинцадзе. Чому для мене і для Хуста це найбільш важливо? Бо цього року ми відзначали роковини століття Української Народної Республіки. 22 січня ми святкували Дерибу. А до цього нам постійно треба пам'ятати, що тут, в Хусті, була заснована і прийнято рішення про об'єднання Карпатської України з Західноукраїнською Народною Республікою. Тут, в Хусті, бо тут живуть дуже мудрі люди. Низький уклін вам. Бо тут закопано одне із важливих місць душа України. Тут дуже близько до центру Європи. І це дивне поєднання душі України і центру Європи. Хуст, за це я дуже дякую вам. І ніхто з них точно не здатен розкачати. А ще мені приємно, що Іванка Климпуш-Цинцадзе є онукою головного команданта Карпатської Січі. І ми маємо дбайливо. Це було заборонено казати багато десятиліть. Але ми, українці, дбайливо зберігаємо свою історію. І я прошу привітати пам'ять головного команданта Карпатської Січі. І твердо переконаний, що ми будемо вчитися, як боронити нашу державу саме наших предків. І сьогодні ми можемо показати бійцям НАТО, як бити росіян. Бо саме з Закарпаття походить 128-ма гірсько-штурмова бригада. Я згадую, як в лютому 15-го року я її зустрічав одразу вже після виходу з Дебальцева. Вони не посрамили честь українського війська. Я командиру бригади присвоїв звання Героя України, але героєм був кожен воїн 128-ї. І на сьогоднішній день ці традиції байливо зберігаються в Закарпатті. Уявіть собі, яка фантастична наша команда. Але моє представлення було б неповним, як я би ще раз не нагадав вам. У нас є ще одна велика загроза – це інформаційна війна. Інформаційна війна, яка посилає таких, як цей Вуйко. Інформаційна війна таких, як посилає Шарія. Інформаційна війна, яка думає, що брехнею вони можуть завоювати нашу голову чи нашу душу. Нічого істинного у вас не вийде, бо ви брешете. А з нами правда, з нами Бог. І одне дуже важливе джерело правди. Скажіть мені, будь ласка, хто коли-небудь дивився Вата-шоу? Фу! Хто знає? Всі аплодують, цей Вуйко каже, то ганьба. Всі, троє чоловік, то всі. Це не для вас. Хоча ні, я помилився і я маю вибачитись. Це для вас. Для вас, бо якщо ви будете його дивитися, може попустити. Якщо ви будете дивитися, може бути як проти отрута. Позорище телебачення, Вата-шоу. Від російської отрути інформаційної. І тут я хочу сказати велике дякую Андрію Полтаві, бо в Полтаві теж є наші патріоти, і Андрій Полтава, волонтер,
який 5 років є сьогодні одним із найбільш відомих українських блогерів, який веде потужну інформаційну війну. Скільки? 20 проти підписчиків? Путіна, проти Шарія, проти таких, які боїшся? Україна, як кістка в горлі, проти тих, які нас називають недочоловіки, проти тих, які нас називають бидло. Тебе, не бидло. Петро Олексійович, не нас. Ми тебе точно зупинимо вас. Як ви в Кам'янці людей назвали? Ми, що ми не дозволимо їм руйнувати нашу державу. І на сьогоднішній день я прошу вас лише про одну послугу. Так, як ви проголосували 21 4,5 мільйона голосів. Так, що так само, прохання, 21 липня, обов'язково. Добре, все, я вже мовчу, добре, буду мовчати, добре, мовчу. Чому саме європейську солідарність, бо є інші демократичні будь сили? Будь вище, кай президент. Сьогодні оприлюднені одні з останніх соціологічних досліджень. Там показується, що серед демократичних сил долає 5-відсотковий бар'єр і є в трійці лідерів лише одна сила – це європейська солідарність. Решта не проходять, тому кожен ваш голос, який буде відданий за них, насправді потрапить в копілку опозиційних сил кремлівської путінської п'ятої колони. Прохання, покліни, не дайте себе обдурити. Бо кожен ваш голос, кожен бюлетень, який буде відданий за європейську солідарність, потрапить точно в десятку. До речі, десятка – це є виборчий номер наш в виборчому бюлетені. Не забудете. Якщо хтось ходив 21 квітня сам, а 21 липня може піти з дружиною, і кому, якщо візьмете, теж зайвим не буде. По-перше, з кумою поспілкуватися. Ні-ні, по-перше, за європейську солідарність проголосуєте, а по-друге, з кумою не зайве за інший раз поспілкуватися. Тому ми маємо дуже серйозно поставитись, ми маємо мобілізувати. Я розумію, літо. Я розумію, хтось на відпочинку. Тут у нас приїхали до Хусту на відпочинок багато інших міст України і за кордоном. Але надзвичайно важливо, щоб ми сконцентрувалися і забезпечили виграш України, виграш європейської солідарності, відсіч Росії і наш твердий поступ до Європейського Союзу. Хуст, я дуже дякую вам. Дуже дякую, що ви зберегли українськість. Я дуже дякую вам, що ви є центром Європи. Ми постійно будемо нагадувати про це всім від Португалії, Іспанії, Франції, Британії. Ми її повернемо і Британію до Європи. Нікуди вони не дінуться. І аж до Польщі і Угорщини. Бо у нас в Україні все найкраще. І Карпати найкращі, і Пануш, і Бограч. І все, куди можна приїхати і гарно відпочити. І на сьогоднішній день я тут в Хусті хочу, по-перше, ще раз подякувати вам і надати слово Андрію Карпову, яку ми всі називаємо Андрій Полтава. Полтава, до виступу в Хусті. Я вас вітаю, радий всіх бачити. Дякую за цю сонячну погоду, то що за прогнозом повинен бути дощ, але нас сюди супроводжує гарна погода і ваші посмішки, я вам дуже дякую. Дякую вам ще за ваш Бограч, від нього трохи плутаються думки, але все одно дякую. Чесно кажучи, не від того, ні, я ж не вживаю, Петро Олексійович, я... Ні, ніколи, зараз треба боротися за Україну. Сідай на дієту. Я просто хочу сказати, що хтось 5 років боровся за Україну, я як волонтер, до речі, ніколи не був в політиці, не був при владі, був волонтером. І от коли хтось бореться за Україну, інші продовжують чухати за гроші шаріки Шарія. За $1000, до речі. Тисячу платять? Вам не доплачує. Хочу трошки про Шарія. Шарій взагалі мій фанат. Він зняв про мене вже 6 відео. Він дуже хоче бути кращим блогером України, але останні 2 роки кращий блогер України я. Від цього у нього бігає собака. Тому вони постійно за мною бігають, в кожному місті. Намагаються трошки собі авторитету заробити. Ну нічого, нехай. Наше нам своє робити. Знаєте, як казав Тарас Григорович Шевченко, борітеся і поборити, вам Бог помагає. Отак і ми.
не треба вам казати, що зараз відбувається проросійський реванш, ви всі це чудово бачите, всі ті події, які останнім часом йдуть, всі ці активізації всіх цих сил, ви, думаю, всі і так все чудово розумієте. Як ми можемо цього запобігти? Ми повинні зробити те, що повинні робити нормальні, адекватні люди, громадяни своєї країни, патріоти. Ми повинні піти, ні, зараз поки що не на Майдан. Ми повинні піти на виборчі дільниці. Ми повинні проголосувати за фактично єдину партію зараз, яка проходить парламент, тому що от КМІС опублікував зараз свої дані, і туди проходить 4 партії. Єдина партія, яка декларує чітко європейський шлях. Знаєте, тут в попередньому місці задавали питання, я хочу просто на нього відповісти. І там питали з приводу євроблях. І знаєте, от завжди якось ніхто не знаходить відповідь, що ж робити, як же ж так, ніхто не хоче за їх растаможку платити. Слухайте, так ми ж вам пропонуємо найкращий варіант. Коли ми будемо в Європі, ми всі будемо їздити на євробляхах, тому що це буде Європа. Хіба це не класно? Ми вже на цій райдужній ноті хочу і закінчити свій виступ. Слава Україні! Дуже дякую, Андрію. Зараз хочу коротко запросити до слова Ахтема Чийгоза, справжнього героя України, героя кримсько-татарського народу. Доброго дня. Знаєте, от їхав зараз 2 часа в автомобілі. Я по Криму їхав. Многие, хто їздив, був в Криму. На цьому предгорі, це мій Бахчисарай. К сожалению, сейчас там не так красиво, как было, как вы ездили и помните. Как вам объяснить тем, кто сейчас стоит и улыбается, работает на наших врагов, что мы уже видели этого врага в натуре? Российский совпок – это не смешно. Цените, вот это вот улыбки, они пропали там. Мы тоже вот так собирались. И тоже были такие шарии, которые кричали про русский мир. А сегодня рот заткнули и сидят. Вы старше меня. И вы вот очень похожи на тех, которые кричали вчера, что все плохо в Крыму. А сегодня даже на кухне боятся разговаривать, потому что российский сапог, он уже раздавил и на горло давит. И дети мои там, и внуки мои там. И ждут на нас, надеются, что вот не покорят они нас, а мы своей силой освободим Крым. Не Крым вернется. Там как в песне «Не уходят любя», да, что там нам этот шоу-квартал пел, правда? Мы освободить обязаны наших граждан там. Они ведь 5 лет борются против оккупанта. Цените эту красоту. Цените Украину. Так как мы здесь улыбаемся, это многого стоит. И я просто убежден, что мы не оставим шансов. Не только шарию. Ну что такое шарий? Вот лопнул и все. Нет. Герой Украины! Мы пустой умыльный пузырь, который здесь герой 21 столетия. Непонятно почему. Потому что переследуют его. Потому что переследуют. А вот тот вот... То чудовище, которое на нас покушается, которое нас видит только как колонию, который нас ненавидит, я это от них слышал, что мы не до народ, что Украина не до государства, а оно по зубам дает. Так дает объединяться и противостоять врагу, это достойная жизнь. Достойная настоящих граждан Украины. Слава Украине! Я хочу запросить Іванку Климпуш-Цинцадзе. Іванка, прошу до слова. Вице-прем'єр-міністр України.
Дякую, Петро Олексійович, дорогі хустяни. Очевидно, на мені особлива відповідальність. Я дійсно походжу з родини Дмитра Климпуша, Василя Климпуша, Івана Климпуша, тих трьох братів Климпушів, яких добре знали на Закарпатті, які були причетні безпосередньо до творення Карпатської України. Тут, саме в Хусті. Тут, саме в Хусті, була вперше за всю історію України проголошена вільна Україна рішенням Сойму. Тому що і УНР, і ЗУНР проголошувалися в зовсім інакший спосіб. Ви маєте тут цю, ми маємо з вами тут цю традицію демократії, цю традицію українськості. Саме звідси, так само на початку 20-го століття, з Єсеня, з Рахова, формувалася Гуцульська республіка. Маючи це відповідальне коріння в собі, мені не байдуже, куди ми йдемо. Тому протягом останніх 5 років я віддала разом в команді з Петром Олексійовичем, віддала свій час, своє життя, свою енергію, свої знання саме на те, щоб ми рухалися в пришвидшеному темпі до Європейського Союзу. Хто ми є, якщо не європейці? Ми з вами хто? Невже в нас є якась інакша ідентичність? Та, ми можемо бути українцями, які живуть тут, угорцями, які живуть тут, ми можемо бути румунами, які живуть тут, євреями, які живуть тут, але ми всі разом, тут, народжені на українській землі, ми з вами є європейці. То нам тільки треба повернутися додому. Але, на жаль, протягом десятиліть, під час радянської окупації, під час радянської дії, Радянського Союзу, ми з вами втратили розуміння себе. Ми втратили час, щоб рухатися так само швидко, як наші з вами сусіди. І ми мусимо надолужувати. А це важка робота. Це важка щоденна робота. Але ми заклали фундамент того, що країна реально почала рухатися додому в Європу. І нам тільки можна нагрощувати темпи. Ми поставили той потяг, ми поставили на нього двигун, ми поставили його на рейки, і він може тільки-тільки нарощувати ходу. Але дехто хоче зараз його знову ж таки зіштовхнути з тих рейок. І дехто хоче знову нас занурити під воду так, щоб ми не могли дихати. Я переконана, що ви разом з нами, голосуючи за європейську солідарність, цього не дозволите. І я прошу вас про вашу довіру, про ваші повноваження передані європейській солідарності для того, щоб захищати і Закарпаття, і захищати Україну, і захищати кожного громадянина, європейця в Україні. Дякую. Блискучий Іван, в мене прохання, дорогі друзі. Перше, підтримайте 10-й номер виборчого бюлетеня 21 квітня. Якщо не запам'ятаєте 10, на першому місці в списку там є Петро Порошенко. Якщо ви мені довіряєте, велике прохання, дайте можливість, щоб проукраїнського парламентського спецназу вже не під куполами парашутників-десантників, а під куполом Верховної Ради, щоб нас було більше, щоб ми здатні були захистити Україну. Захистити від нападків тих, хто нас ненавидить. Захистити, хто нас за волосся намагається втягнути назад в Російську імперію. Ми сильні, ми добрі, ми розумні, у нас є політична воля. Ми зупинили Путіна. Ніхто не зупинить нас, коли ми рухаємося до Європейського Союзу. І друге прохання. Серед кандидатів-мажоритарників по кожному з округів Закарпаття знайдіть ті, хто висновки Європейської солідарності, і підтримайте їх. Це буде забезпечувати надійний зв'язок між нашою командою в Києві і зв'язок з Мухачево, з Хустом, з Ужгородом, з Виноград, з Берегова, з усім Закарпаттям. Для нас це надзвичайно важливо. І третє, не втрачайте віри в перемогу. Правда з нами, не з ними. Господь Бог з нами, Він нам допоміг створити церкву. І ми твердо переконані, що коли ми разом, ніхто нас не зупинить. Коли ми разом, ніхто не дасть, і Господь Бог не дасть нам програти. Я вам довіряю, я вас дуже люблю. Впевнені, що коли ми об'єднані, ми не переможемо. І зараз я прошу, щоб ми разом з усією командою мали єдине спільне фото. Залишайтеся. Михайло, виходь на сцену, ми йдемо до вас.
Сарятовича добрий на передову. Вітаю. Я знаю, що у вас син. Дуже класний. Його син полював. Дуже добре, що у вас син там. Я знаю, що він прийшов. Я знаю много. А от цяки хочуть, аби русські сюди прийшли. Ні, не хочу. З України, для чого нам русські? А чого ти з шарійом прийшов сюди? За те, що шарій українець. Вони знали, що шарій українець. В Україні не є, та обливає Україну грязю. Ні, воно обливає політиків грязю, не Україну. Олексо, де ж його продати? Не плутайте. О, ту є. В очках ходять. Все. Ви щасливі? А ви щасливі стоїте? Ви щасливі? Та щасливий, та слева покричав. Я не щасливий, не від хорошого життя кричу. Ти щасливий, напроти, влада, не проти. Форми охороняє президента, я нічого не кажу. А ви що вони роблять? Правильно, бо або не було... Вони охороняють шарики, а не президента. Або не було цих червоних шариків. Так а що ви так шарик робите? Я не шарик. То не шарик. Кожен має свою позицію. Що вас немає, все сі. Порошенко? Тільки ще пару шариків. Я знаю, що... Тут є білі, чорні шарики. І з вашим сином. Неправда. Вашим сином зопер. Я ж коригував та крав у тому всьому. Я це знаю, що кажу. Він знає, чого він за шаріка боїть. На фронті не буде, бо він постріляє за таке. Не треба, то його власність. Я тебе щось забираю, поки що руку простягаєш. Хапаєш мій шарик. Ні, там все видно, що ти робиш. Що шаріка боїтеся, люди. Ні, за те, що він сам розстріляв свою машину з невідомим зброєю в невідомий час. А та людина пішла їсти хот-дог, нічого не має проти. Він потім вже зняв, якщо ви спостерігаєте. Чому? А це що ми маємо? От чим Петро Олексійович і займається, розпалює ворожнечу. О, ще один плюс. Плюс шарик. Чому людей називаєте виблядками? Петро Порошенко. Людей у кам'янці. Українці. Назвав.
Я вас чіпав. Бояться їх, напевно, я не знаю. Хто краще забирати чужий шар? Чому людей виблядками називаєте, українців? Це достойно президенту, екс-президенту нас витюкати за себе. Добре. Екс-президент собі дозволяє так розмовляти. Чого не приходите в другий раз? Ось коли ви... Дали Бог, що били, вони кричали. Ні, ви кажете, що яка за херню, я не стою. Живі за Україну! Та покажіть хоч одно відео, де я за Україну, він зразу платить 5 тисяч євро. Та покажіть ссылку, де я зароблю 5 тисяч євро зразу. Що слабо показати? 60 євро точно зароблю. Покажіть хоч одно відео, ребята. У мене одно відео. Живі за Україну! Ти теж Хуський, де живеш у Хусті? А яка вам різниця? Ні, ну просто цікаво мені. Ну просто мені не цікаво. Так ти прийшов той шарик, я піарити нам, кажеш ти Хуський. Я знімаю на відео просто людей. А, ну я тебе бачив із шариком. Ділимося грошима, 5 тисяч євро. Коли ж мене виділи? А тому нема ні одного відео. Я в нього не хочу ні одного цента. Друже. А новий коли повернеться? Такі, не такі дешеві. Серйозні мужики, так. Да. Так але наші шарики рвати, чим вони мішають? Та кожен заробляє як може, цей парнішка теж так. Петро Порошенко, прощавайте! Прощавайте! Можна попрощатися! Дякую. Прощавайте назавжди. Що ти провокуєш? Це остаточне прощавай. Що ти провокуєш? Ну і далі. Ну для чого? Не заробляю. Не заробляю. Якщо провокація попрощатися. А що, лише Хуський можна тут? Я думав, це європейське місто. А туристи як до вас будуть ходити? Я кажу, туди шальйон. Шальйон, шальйон. Передайте мені привіт, дивіться на вас. Пенсії теж поводяться так, як усі в місті. Та й приймають у добре наші так само. А не нам провокації робити. Дім, тримай, Рома. Ніхто не кричає, навіть щось. Тому що ми проти, тому і кричали. Ми проти.